Шановні кримчужани, кожен Новий рік, безумовно, ми очікуємо, що щось прийде нове, що відбудуться якісь події яскраві, творчі. Кожен із нас розуміє, що, можливо, не все збудеться. Але єдине, чого ми прагнемо і чого ми бажаємо самі собі, щоб було здоров'я, щоб хватало терпіння, щоб хватало мудрості на вирішення тих мрій, які ми загадаємо в ніч 31 на 1, коли ми будемо підпалювати листочок, на якому напишемо бажання, кинемо його в келих шампанського, потім попробуємо спіти, випити його, і потім з надією будемо думати про те, що воно збудеться. Я бажаю всім нам, щоб дійсно той келих шампанського, який ми вип'ємо разом з бажаннями, і ці бажання збулися. Щоб ніч з 31 на 1 принесла вам яркі спогади. І день 1 січня ви зустріли з посмішкою і з легкістю. Бажаю всім нам миру, добра, терпіння і нових здобутків. Святом вас, з Новим роком!